Від новин регіону перейдемо до інформації за меж краю. До вашої уваги рубрика «Вчасна Україна». Залишайтеся з нами. Уряд схвалив концепцію фонду енергоефективності. За словами міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Геннадія Зубка, це рішення дає старт реальній енергоефективності всієї країни. Створення фонду дозволить підвищити ефективність споживання енергії, зменшити витрати людей на опалення квартир та будинків, зекономити видатки на субсидії та створити нові робочі місця. За 5 років діяльності фонду має наблизити країну до європейської моделі споживання і обліку енергоресурсів. Що саме потрібно зробити в українській родині для того, щоб долучитися до фонду енергоефективності? Простих 6 кроків. 6 кроків – це звернутися до такого офісу, отримати технічну пропозицію, зробити вибір самостійно банка, з яким ця родина хоче працювати. Зараз працюють 3 державних банки – Ощадбанк, Укрексімбанк, Укргазбанк. Потім обрати того виконавця послуг, який може це зробити, і це завдання кожного громадянина. Є кілька сот практично сьогодні енергосервісних організацій, які можуть надавати такі послуги. Провести аудит, показати, що саме цей захід був впроваджений і клас будинку був підвищений, і отримати кошти від держави. Дуже прості речі.